Об'ємні макети для дітей з вадами зору на шкільне подвір'я приносять студенти і викладачі університету. Ці конструкції вони створювали у межах навчальних дисциплін. Все, що ми планували, ми встигли зробити. Тобто макет вийшов саме таким, яким уявляли і ми, і, напевне, заказчик. Дітки зможуть на дотик відчути всі шари земної кори. Спочатку це буде ґрунт, потім глина, пісок, камінчики, тваринки, які там живуть. Об'ємні макети розміщують у бібліотеці. Першими відчути, який вигляд має міст через дамбу, що складається його конструкція, запрошують подруг Каріну і Дарину. Дівчата повністю незрячі. А на березі у нас ростуть дерева. Біля дерев так, будиночок. У цьому будиночку живуть люди, які відповідають за безпеку на Черкаському мості. Так, от Панське селище. Потім учениць знайомлять зі складом земної поверхні. Звичайно, спочатку трава, так? Угу. Так, а тоді нірки. Нірки, бачиш, де проживають у нас миші. Ось ми тут можемо побачити мишу. Ми вже встигли відчути мишей доміки, кротів, черв'яки, оцей город, містечко, там де живуть кроти. Хоч навчальний рік і завершився, вчитися за допомогою макетів у закладі будуть під час шкільного табору, що триватиме упродовж 3 місяців. В діток, яких повністю вражений зір або залишковий зір, у них чутливість пальців наскільки вражаюча. Нам цей матеріал буде дуже потрібний при вивченні уроків орієнтування в просторі, природознавства і освіті. Це дуже важливо, тому що діти сприймають світ і розвиваються, для них це потрібно. Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини.